Я планую працювати мером приблизно 10 років. Ми зараз, Віталія Володимировича постійно нарізаємо. Деяко ми нарізаємо, нарізаємо, нарізаємо. Яка коварна людина. Кличко-президент, Бахматов-мер, і Кличко призначає головою КМДА умовного поворозника. Це кошмар. Зараз мені комфортно працювати уявимо собі в майбутньому з президентом Зеленським, тому що ми одного поля ягоди. Бо він голова кварталу, а я голова камеді клабу. Це ультра-ультра-ультра обман. Якщо чуваки на ренджеверах по 200 тисяч євро хочуть на бісарабку попонтуватися, приїхати, покурити кальянчик 300 гривень чи година. Ну, платіть що. Пане Максиме, вітаю. Вітання Юра. Дякую за те, що прийшли до нас. Ми з вами востаннє зустрічалися в 2020 році в вашому кабінеті в будівлі Київської міської державної адміністрації, yeah, ви that's тоді that's нас that's right. покликали і першими повідомили про те, що ви, як ви тоді сформулювали, призупиняєте діяльність на посаді радника Віталія right. кличка. Yeah. Але тоді ж ви сказали, що ви плануєте повернутись після виборів в листопаді, тому що дослідна цитата: ви манали розвивати місто в, в умовах політичної турбулентності. Точно, right. але як показала історія. Ви не повернулися. Чому? Я не повернувся в листопаді 2020 року. І якщо ви уважно дивитеся, я вам раджу підрізати мої обіцянки, моє спілкування з Кличко. Він мені, ну по-перше, у нас дуже гарні відносини з ним, як з людиною. Якби. Він дуже поважає. Мене настільки поважає і настільки цінує роботу все трансформації Бахматова, що навіть мені подарував орден якийсь там за заслуги перед Києвом. Я не знаю, він, на жаль, згорів в мене, але орден був. І є там відео, як він красиво. Мені каже Максим Осанович, дякую вам за роботу. Після виборів повертайтеся, ви дуже потрібні, ви дуже важливі багато роботи. Я вам кажу, Віталій Володимирович, якщо дозрієте після виборів працювати зі мною, я готовий. Я нагадаю, що в 2019 році, коли я прийшов, рейтинг був там 19-20. В нього коли я пішов, рейтинг був 40-44 приблизно. Виграв він вибори в першому турі в одну лузу. З рейтингу, там 50 плюс відсотків в нього було. В нього був шанс отримати сучасне місце круте, якби він реально запросив Бахматова, команду експертів, офіс трансформації, щоб ми розвивали системно всю цю історію, а не Миколою Рючуповорозника і інших потенційних корупціонерів або реальних корупціонерів, як там Брагинський чи решта людей, які тягнуть Київ вниз. Він обрав іншу сторону. Це Рішення його як менеджера, але це буде впливати на нього як потенційного політика, тому що якщо в тебе немає успішного Києва, якщо в тебе немає крутих проєктів, якщо в тебе Київ номер 3 в світі по і 165 місце по комфортну життя, то ти не можеш бути успішним політиком національного масштабу. А в Києві ти мер, тому що альтернативи не було. Але я тоді йому пообіцяв, що Віталій Володимирович, 2020 році я не йду на вибори мера. Ми так домовились, а в 24-25-му, коли вони будуть, о там плюс-мінус рік, на, би, я піду, я виграю ці вибори і буду спасати Київ. Все таки. Я просто не скажу, Ми не уточнили вами, який листопад це має бути. Це чи наступний? А mm -hmm. так все буде. Я, після, побіцяв... після яких виборів да, повернути. я пообіцяв повернутися. Я повернусь. Так все є. А. Я людина слова. Друзі. Мешканці столиці і не тільки ми дуже вдячні за те, що ви дивитеся наш продукт. Але, як показує статистика, на жаль, понад 90% тих, хто дивиться наші відео, вони не підписані на наш канал. І це нас дуже-дуже сильно засмучує. Тому що ваша підписка це дуже важливо. Адже коли ви підписуєтеся, і особливо під час перегляду відео, це автоматично розширює охоплення нашого продукту і як е, наслідок. Ще більше людей зможе подивитися цей якісний продукт. Тому, будь ласка, прямо зараз підпишіться на наш канал і тим самим ви підтримаєте незалежну журналістику. Також я радий повідомити про те, що кількість спонсорів нашого каналу вона зростає з кожним днем. Нам особливо це приємно, що є люди, які готові підтримувати незалежну журналістику і готові отримувати доступ до ексклюзивного контенту, тому не прогавте цю круту можливість і. Підтримати незалежну журналістику. Дякую. А якщо е згадувати вашу діяльність на посаді радника, як би ви оцінили власну власну ефективність? <клес> Давайте ми е як і в мірі це Взагалі да це таки ну, радник. Він за що не зайшов фактично. Там 102 радника радника да, було. Зараз я не знаю, скільки, як міряється ефективність будь-якого проєкту і менеджера. Але ви заходили як кризовий менеджер, тому власне так, так, цікаво так. як Так, так. Я усе зараз розкажу. Мене... Скільки криз ви від менеджера? Да, криз я розкажу, скільки ми зробили. Дуже смішних і не смішних, і трагічних, на жаль. Але стається наступне: в тебе завжди є обмеження по часу у будь-якого менеджера і по ресурсу. І тільки той менеджер, що гарно цими двома речами керує і а, умовно будує піраміду Хіопса. Або не може зробити реконструкцію борснівської станції аерації, як нинішній мер. Тобто Піраміда Хіопса це також менеджерський проект. Ти фараон, ти кажеш, я е, майже Бог, або Бог на землі. Я хочу класно, щоб мене поховали. Починаєте будувати, він каже, вам 15 років. Клас, за 50 років добудуйте і буде класна історія. От так само я на позиції радника. Вибачайте, що я себе порівняв з фараоном чи тому, мовно, з мером. Ну, я тролю всіх зараз, але ви ну, що ви розуміли. В мене нема підпису, в мене нема бюджету, в мене є шарми обаяння, і в мене є дуже багатий менеджерський досвід. І коли я збирав до себе всіх людей, що приймали участь в будь-якому проєкті, вони розуміли, що це дуже серйозно, треба працювати. Із конкретних результатів це 4G в метрополітені до мене ніхто не міг його впровадити 10 років. Чомусь. Зараз ми знаємо, чому тому, що нинішній керівник, вже колишній нинішній керівник, пан Брагінський Віктор настільки побудував разом з мером і іншими корупціонерами конструкцію, що не допускала нормальний бізнес у умовно режимний об'єкт. І їх хотіли абілетіти на 20 мільйонів доларів. А ці всі оператори і виробники обладнання ні-ні, ми не платимо хабарів. Ми можемо в білу зробити інвестицію майже в мільярд гривень в метрополітен, щоб кияни отримали можливість користуватися сучасним швидкісним інтернетом. Бо я нагадаю, до березня 2020 року в київському метрополітені не було інтернету. Було тільки 2G. це смс-ка і подзвоніть. І зараз, під час повномасштабного вторгнення, я отримав тисячі е, благодарственних е, тегів і листів, я жартую. Типу, Максим Осанович, дякую за ЛТІ 4 g метрополітені. Бо ми зараз ховаємось від бомб і можемо користуватися інтернетом. І цей найбільший центр незламності в Україні одночасно від 100 до 300 тисяч там могло знаходитись, і там нічого не падало, бо побудовано нещодавно працювали ефективно. Оце. Повністю проект офісу трансформації, на які ми не витратили жодної копійки, це важливо. Ані комунальних, ані державних коштів, виключно менеджерським рішенням змогли це зробити. Ми попередили корупцію і смерть людей під час ковіду в клінічній лікарні номер 17 Бо тодішній перший заступник київського міського голови, нинішній паврозник Микола Юріч, торжественно пообіцяв, що все чудово, все зашибісь. Ми відправили аудит. В цю клінічну лікарню і з'ясувалося, що умовно з 24 шевелів це апаратів штучного дихання, які він в репорті показав, що вони працюють. Реально працює два. Тобто, мовна якщо б туди приїхали 24 людини, 22 би померло. Тобто, це кримінальна справа. Ми попередили окрема історія. Під час ковіду вирішили вкрасти одних з депутатів 65 мільйонів гривень на закупівлі. Інфрачервоних камер, що по обличчю определяли хвороб, хворобу хворобу ковід на вулицях, щоб всі ми знали, які, які... кия от час був зроблений. Да, і вони вирішили 500 камер придбати на 65 мільйонів гривень. Мені відразу написали інженери сказали, Максим Максиму це. А можна матимутруватися в лігі? Ну краще не треба. Може якось завалюйте... Це Ультра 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 обман. Є одне слово коротеньке, ми не будемо казати, це дуже-дуже обман. І я зміг попередити купівлю цього корупційного всього обладнання, хоча у мера була можливість, він же підписав договір, придбавати все під лейблом COVID, Каміни здав наказ. Все, що під ковід без тендерів придбайте, спасайте киян. І це регулі вирішили спасти киян на 65 мільйонів гривень, щоб вкрасти 60, умовно. Є словно, звісно, незаконно забудова на Майдані, яку ніхто не міг зупинити, окрім Бахматова і Ганчурука, прем'єр-міністра. Я не жартую. Там один з адвокатів дуже крутий, придбав собі дві квартири на Майдані Незалежності в одному з будинків. Одна квартира умовно 200 метрів в одному під'їзді, 200 метрів в іншому. І він вирішив об'єднати над собою ще двома поверхами, щоб зробити особняк в центрі міста на майдані Незалежності. І коли ми побачили, вже мені склали п'ятиметрову стіну, Максим Станець, зупиніть. І я питаю всіх експертів, як зупинити, вони кажуть: ніяк. Це приватна власність. Ми не можемо зупинити. Гоніве, ну може бути, Київ може все. Говорить, не можемо. Я пишу пост тегою Гончурка. Тоді новий прем'єр-міністр. Він каже: Ну, кошмар, м'яко кажучи, йдемо до мене. Ми збираємось: голова Нацполу Києва, мер Києва, прем'єр-міністр України. І потім з'явився, що є можливість, ми розвалили всю цю незаконну історію. Потім утеплили кришу, переробили вони лів за свій рахунок, прибрали всю рекламу, зробили красиву. і ще десятки інших. Пам'ятаю, ви розпрви розказували цю історію в інтерв'ю Бігу Бігусам в 19-му році. І тоді, якраз, власне, Денис Бігус відригував, що ну не це неправильно, коли подібні кейси вирішуються через прем'єр-міністра України. Це імпотенція так. влади місцевої просто. І коли ти розумієш, що місцева влада імпотентна, ти сколіш максимально, щоб цей кейс вирішити. Я взагалі вважаю, що. Нема недоторканих, нема людей, яких ти не можеш втягувати в питання, якщо ти реально хочеш вирішити проблеми. От я, як менеджер, це все вирішував. І я, як менеджер, відзвітував і звітую публічно вже 4 роки. Офіс трансформації проводить фінансовий аудит від компанії Крове, показуючи, звідки в нас гроші, як ми їх витрачаємо. І тобто, я можу показати, що ми зробили на позиції, коли я був радником, десятки проєктів, які до того взагалі не робилися ніколи від Срача. На площаді як називається Борщігівська? Кінцева, а, на Подолі там завжди було кільце, засране таке, і ми його перебудували. Да, да, да. Ми його перебудували, зробили красиве, ефективне, сучасне. З'ясувалося, що в Київ Пастранці є ресурси, ти накрутити накрутіть йому хвост трошечки і все запрацювало. Ви згадали про недоторканних, Знову ж таки, я згадав вже Бігусу ваше за 19 рік. Тут угу. є цитата. в мене ваша я можу зробити конструкцію, що зможу звільнити будь-кого з кем. Я підготую пакет документів і допоможу цим людям зсередини стати. Більш відкритими, ви можете згадати, скільки за період вашої каденції людей стали більш відкритими? Ну, власне, скільки з них було звільнено саме з вашої ініціативи? Давайте так, Юра. Я хочу відразу сказати, що якби би ви. Ми зараз намагаємось мене показати як реального першого заступника. Я був радником на громадських засадах без права підпису, без можливості реально збройних. Звіль... Ну ви ж сказали, що ви можете зробити да, Так, Можу, звичайно. Так. Якби я став першим заступником, як я планував, так, якби це би це все відбувалося. Але я людина проста і розповідаю вам, що двох найбільш корупційних. Представників київських чиновників, один колишній заступник генерального прокурора України, голова Київ був звільнений. Це все ж Не пастранцу, Київ Це ж парковки, все ж оці ці ліваки все відбувається. І друга людина була звільнена. Це голова КП інформатика. Ми знайшли корупцію приблизно на 2 мільярди гривень. Пан Назаров також був звільнений за моєї каденції. Це те, що було безпосередньо під моїм підпорядкуванням. Зараз там більш-менш в КП інформатика все прозоро Київ цифровий. Якщо ви це користуєтеся, це їх проект гарний крутий проект. Цікавий а Київ Транс Київ -транк хаос незалежності від керівника. Це не впливає, тому що все, -все йде до голови, на жаль. Хочу зараз звернутися до наших глядачів, обов'язково підписуйтесь на наш канал, пролайкати цей контент, поставте дзвіночок. Також прокоментуйте, залиште свою рефлексію, і також у вас є ексклюзивна можливість стати спонсором нашого каналу. Тим самим ви підтримуєте незалежну журналістику, і так само ви зможете, наприклад, Пропонувати питання до наших е, майбутніх гостей також ви можете обирати гостей наших майбутніх інтерв'ю та подкастів. А також ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту. Тому дякуємо за те, що ви дивитеся, і дякуємо за підтримку незалежної журналістики. Чому я власне згадав про ці кадрові рішення? Тому що зараз ну най, найакктуальніше, що відбулося напередодні нашої розмови, е, я не знаю, чи вже звільнений, але суть в Написав тому що... Написав заяву вже так. Заяв заява точно є. Було розслідування «Бігус.Інфо» Синфо. Про е, поки що діючого, а можливо на момент виходу цього відео він вже буде екс е, керівник екс-начальник комунального підприємства «Київський метрополітен Віктор Брагінський, у якого знайшли багато незадекларованого майна. І мен... ну, моє питання буде на навіть напевно більше навіть не про митрополітен. Хоча я розумію, що це окрема каста, в якій треба розбиратися, розбиратись більше про кадри. От якщо ви були в команді, в принципі, Віталія Кличка, ну можна було вважати, все таки, ну він вас представляв, як тоді да, я так. член, я радник, широке повноваження, кризовий менеджер. Але команда кличка формувалася в 10-14 роках. Брагінський прийшов в 14-му році. Брагінський пропонував не впроваджувати електронний квиток, який вже тоді було вгашено там, мільярд чи мільярд. У мене питання двоє. буде про... в іншому. Я до того чому згадував, що ви бали... умовно Бу... були в команді, умовно, да? тому що ви можете зсередини зрозуміти. На вашу думку, в чому проблема Віталія Кличка з точки зору саме кадрової політики? Спочатку давайте подякуємо бігусам за те що ми зробили однакове розслідування по Київ метро по по метрополітену бригінському навіть у нас назви однакові у нас називається король метрополітену», в них король підземки єдине що ми випустили наше розслідування два роки тому вони випустили пару днів тому не каби як ви думаєте до речі чому пан Кл... віталій кличко відригував саме на бігуса а не на ваше він вас ось розцінює як якогось опонента дивіться він розцінює Звичайно, як опонента, звичайно, ми всі документи передаємо. Єдине, що може бути просто покриття і шлейф, умовно, бігус це реально ну, від свинарчуків, да, він розвалює системно, мегакорупцію. Вони професійні розслідувачі, в них мільйон підписників, вони великі молодці, у них є. Скоріш за все, специфічні джерела інформації, яких в нас немає, скоріш за все. Але якщо ви подивитесь два нашого розслідування, ви можете подивитися, там будуть дуже подібні речі, бо ми всі працюємо за відкритими даними. Плюс, коли зараз ми, ти, би, ти ж частинами, де, би, от ми зараз, Віталія Володимировича постійно нарізаємо, деякого нарізаємо, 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 про нарізання кличками ще поговоримо. Да. І тут раз, би, ну все, не можна терпіти, він має щось робити. Бо він мовчить, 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 не може мовчати. Але все, що ми робимо, Віталій Володимирович, знаєте, це по відкритим даним, це на вашу пользу. З приводу тому, чому в нього така історія з командою. Поясню. Чому ми вирішили, що Віталій Володимирович взагалі гарний мер і ефективний менеджер? Чому ви вирішили? Я не казав такого. Так я спеціально вас тролюв. Чому ви вирішили, що ця людина може приймати нормальні рішення з приводу команди? Ви ви зараз тролите всіх киян, які власне голосували за нього до цього. за нього, як за кого? За міського голову. А він хто в них в голові? Міський голова. Він в першу чергу боксер професійний боксер і чемпіон світу. І ми за це йому вдячні і низький уклін. щоб під час того, як Україна тільки починала свій шлях як незалежна демократична держава з проблемами, з купонами, з хабарями, з бандитами, він їздив по світу і всіх бив. Він перемагав, і ми автоматично думали, що це ми. Ми, українці, б'ємо всіх, значить, тоді, під час 90-х років, де право сили було найбільшим, ми автоматично думали, що ми такі круті. І він реально крутий. Він, як професійний спортсмен, як чемпіон світу, він один з найкращих, і це всі боксери це скажуть. Він, Володимир, ми, ну, це дуже круто. Це така сфера професійний спортсмен. Я намагаюся зрозуміти, де тут кадрова політика. Важливо відкладаємо, що залишається. А, тут? а залишається що? Давайте подивимось на місто Київ. Пройшло 10 років. Жодної станції метро нема. Метро на Воноградар нема. Метро на Троєщину нема. мосту на Троєщину немає. Шулявський міст недобудований, Бюджет збільшено 600 мільйонів до 2 мільярдів. Бортська станція аерації на 90% аварійна за всі какулі міста Києва і області, які течуть туди. Але бюджет є від японців мільярд доларів. Вони не можуть його впроваджувати, бо хочуть вкрасти. Київтеплоенерго – 80% аварійності, діючий контракт з країною-агресором, завод Радикал, аварійними місць метро, аварійними місць Патона, аварійними місць південний. Жодного стратегічного об'єкту. Я вам перераховую ці речі, які базово має робити мер з бюджетом, увага, 500 мільярдів гривень за 10 років. Отже, спортсмен чудовий. Чому? Тому що його антропологія 2.05, руки, воля, сила, професіоналізм дозволяє йому перемагати. Але антропологія не дозволяє йому керувати ефективно. Ви не назвете з його команди, окрім мене, умовно, жодного ефективного менеджера. Шерезніков, до речі, Олексій Юрійович… Тобто він погано розбирається в людях. Він не розуміє, навіщо йому гарна команда. Він думає, що він самостійно це витягне. Він думає, що без команди він, як в боксі, прорветься. Знаєте, я зараз навалюсь в боксі, всі. але ви в боксі не знаєте, хто його водій, хто його фінансовий менеджер, хто його масажист. Нема зро... не... не важливо це, якщо немає антропології, волі і професіоналізму. Так само, як Майк Тайсон. ми не знаємо, хто реально його зробив. Він боровся на ринку. Але ти не можеш керувати Києвом без системної, професійної, прозорої команди. На початках в нього був перший заступник Нікана Ігор Володимирович. молодець, Олексій Юрійович Рєзніков, голова Київради. чудова команда, реально, але це був перший рік. Потім почалася оця возня, що призвела до того, що Київ потерпає пасе по задніх. Тобто, професійний спортсмен. Це не гарантує того, що це професійний менеджер і ефективний мер. Навпаки, воно може тебе тягнути вниз, бо ти думаєш, що ти як спортсмен все знаєш, все вмієш, і це спрацює. Ні, не спрацьовує рейтинг кличка по країні 1%. Чому? Горь... А чому, на вашу думку, його тоді переобрали в 2020 році? Ну тому що не було альтернативи. По-перше, друге місце кияни поставили Попова Олександра, представника забороненої проросійської партією ПЗЖ. А чому ви, до речі, не пішли в 2020 році? що я не пообіцяв не йти. Це перше. По-друге, я не мавши досвіду достатнього, щоб сказати, я все знаю, я все розумію. Таке інше. Я тільки починав цей шлях. Теоретично? Теоретично. Я би міг, наприклад, від партії там, я не знаю, будь-якої партії. Яка б мала потенціал притискати, От я представляю партію, наприклад, там Голос, Слуги, Батьківщина, Єдність, я не знаю, що там ще, і піти. Але, по-перше, я себе не аціцьовую з жодною з цих партій, ані з голосом, ані з ОПЗЖ, не видай Боже, ані з єдністю, а не з батьківщиною, ні з ким. Від удару йшов Кличко. Від єдністю йшов ніхто. Я б здивувався, якби від удару пішов Бахматов. Так. Да. Тому я собі сказав Окей. Це не моє. По-перше, я пообіцяв, і я розумів вже в 2019 році, коли я це обіцяв, що ну, не буде в мене шансів системно це зробити. Ані досвіду, ані шансів. Віталій Володимирович хоче стати мером. Я йому пообіцяв стати мером, він став мером. А от далі за 5 років я вже підкачаюсь, Зрозумію, що як зрозумію, що буде відбуватися в офісі президента, які будуть там захтянки, як депутати будуть потерпати. Як кличко профукає. Я розумію скільки він профукає. А, і тут я красивий на білому коні приїду. Скажу кияни, давайте разом спасати. Без киян це не відбудеться. Ви так спокійно, відверто про це говорите? А що тут секрет? Ну зазвичай ж, всі ж до останнього тягнуть. в цей а що я йду. В мер, я, я йду, йду в да, президенти. я йду. Я душу мені перший раз в мене є скрін. Сказали бахматов. Будь ласка, йдіть в мери. Спасайте Київ в 15-му році. Коро я в воденга люди приходили на Воденга, бачили цю з -з -з скріншот. Звідки ви зараз з стати. Фейсбуку? Серйозно да на да, да. Ви зараз мені посилаєтесь на скріншот з Фейсбуку. Що <кій> Ні, мені перший раз запропонували стати мерами. Я був здивований. Говорю, куди я мер. Ви що? в 15-му році, але люди тоді вже зрозуміли, що щось Києвом не то відбувається, і почали мені вимагати бахмати Феди в мере. Сподіваюсь, вас не мотувало. тільки от цей перший допис в Фейсбуці, що після цього ви зрозуміли, я що, хочу, що ні, треба. Я хочу сказати. Дивіться, я хочу сказати, що на прикладі в ДНГ, на прикладі інших проектів, які я робив, коли консультував Маріуполь, Вінницю, Львів. Ми робили багато проектів з ними. Я робив муніципальний консалтинг для цих великих міст. Я зрозумів, що проблеми дуже подібні. Я розумію, що якщо це все об'єднати, то чому б за какую-то і за якусь кількість років 5-10 не стати мером Києва добугати киянам? А тут так сталося, що Кличко все профукав. І я тут, як би, ну просто вже дивлюсь осторонь і потерпаю так само, як і ви. Я такий самий киянин, як і ви. Давайте про Бахматова на білому коні ми трошки пізніше поговоримо. Весь... Але образ красивий, запам'ятайте це. Добре, а, ви торкнулися теми проблем в Києва. Я власне про них хочу поговорити зазвичай, коли у вас в кожному інтерв'ю просять назвати топ-3, топ 5 проблем. Ви всіх перераховуєте там. Ну зазвичай, ви, наприклад, це трафік, бортніші, завод, радикал, Дніпро, Фосфати, забудови. І от, власне, про трафік. Ви ну, зазвичай перше місце у вас займається трафік. А, до речі, ви до нас на інтерв'ю на чому приїхали? На автомобілі, і ви запізнилися, тому що Та, були затори. Так. А, ви неодноразово казали про те, що рано чи пізно Київ може встати через цю проблему. Він вже став третім із став. Ми можемо сказати, що в принципі в якійсь мірі, якби це цинічно не звучало, повномасштабне вторгнення відтермінувало транспортно-логістичний колапс в столиці. В першу чергу відтермінував Ковід. Під час ковіду у нас зникла половина гостей. Ну, давайте так, що таке трафік міста? Трафік міста це мільйон автомобілів на добу. З них 550 тисяч, приблизно 600 ми міряли. Це кияни. Решта це гості, це область і просто гості з інших регіонів України. Під час ковіду гості кияни перестали їздити, і трафік став фантастичний. Десь приблизно 3-4 місяці був фантастичний. Ми відразу все мірили, ми розуміли цю всю історію. А повноштабне вторгнення зробила таку саму кейс. Я пам'ятаю, і березень я був в Києві. Потім я трохи виїхав, повернувся в квітні. Ну якби, ти можеш доїхати будь-де, будь-коли людей нема, нічого нема. Це це прикро, але це факт. Але загалом тенденція така: номер один Стамбул, номер два, Москва, Номер Три Київ, і це не я, це Томтом. Томтом -том це міжнародна організація, яка вимірює трафік в світі скрізь. Вона міряє на. Базі gps сигналів мобільних телефонів, вона аналізує їх. Вона їх заміряє, розуміє це всі пересування. І розуміє, що відбувається в Києві. Київ автомобілі центричне місто. Київ не розвиває нормальний громадський транспорт. Київ профукав розвиток метро. За 10 років жодна станція, як я вже казав. Димівка закрита, і за те, що просрали нормальний ремонт і обслуговування цього всього, знаючи, що це проблемне місто. І кияни, розуміючи, що їм хочеться кудись порасуватися, придбиті автомобілі, розуміючи, що їх, їх вкинув призволяще один на один з проблематикою пересування. В центрі я паркуюсь в одному місті, ходжу завжди пішки, центр у нас малий. Навіть мінус 17 пуховічок, в мене навіть з собою зараз є, можу показати шкарпетки. Хочете, покажу шкарпетки? У мене є. Ні, я дивіться, я покажу шкарпетки. Що ви думаєте, що я лох якийсь? Ні. Пишіть звук, я вам показую шкарпетки. Дивіться. Я же как би не просто так. Я, вони мене чисті, охайні. Так, поверніться в кадр, будь ласка. Да, спочатку. да, да. це чисті, охайні шкарпетки, чорні, дивіться, теплі. Я їх підідягаю в оці батіночки. І коли мені довго треба кудись ходити, або стояти на вулиці, або робити інтерв'ю, або працювати з людьми на вулиці, я їх підідягаю і спокійненько собі хожу. Мені не впадло. Взяти в кишеньку, подягнути і там, наприклад, в мене зустрічі нам, умовно, там, умовно одна на Софіївській площі, друга в кабміні. Я йду пішки там 20 хвилин, я знаю точно. Від Тарасівської до Софіївської 20-20 хвилин пішки. Після того вниз спускаюсь до кабміну 12-15 хвилин, там зустрічаюся. Після того, що дуже зимний вже дубак, убір, шмубір і таке інше, 80 гривень повертаються знов на Тарасівську. Все, мені в центрі автомобіль не потрібен. Але якщо я їду умовно на Берестейську, о, і я не розумію, потім мені їхати там на голосів, а таке інше, так я просуваюся автомобілем, це також нормально. А так я би їздив на публічному транспорті і їжджу, коли маю нагоду, там, дитину в'язу на лівий берег, там, ще щось. я кидаю автомобіль на паркінгу, сажусь в метро, на Ведубичах, їду на Лівий берег, повертаюся. там, Я розумію, що я. Про паркування Та... буде Єв... з носочками. Київ з 22 лютого за рішенням суду скасував плату за паркування на комунальних майданчиках. Підставою для цього стало власне рішення антимонопольного комітету, який е, встановив, що ціни на паркування в Києві завищені. Угу. Для тих, хто нас не, не киян, а нас як показує статистика, дивляться не тільки кияни і причому не тільки е, мешканці України, за що окрема дяка. Е, зараз у нас ранжування 5-25. 35 гривень. Mm -hmm. Це по зонам, залежно від наскільки ближча ця парковка до, до центру. центру Києва. 35 гривень за годину паркування. Це реально завищено? Так, так. Ви відчули, так, мій сарказм? Так, так, так. реально, я вам поясню, значить, е, е, сам факт того, що Київ Трактперсервіс не зміг в суді довести, що в Києві парковка має бути платна. Це перше. Друге, наскільки платна? І чому все відбувається, це вже показник абсолютної потенції київської влади, в тому числі мера Кличка. Це перше. Друге, е, як поміряти вартість паркування, можна з носа де так якби, а можна зробити детальну аналітику і на базі цієї аналітики, і місць концентрації автомобілів людей-пішоходів, зрозуміти де потрібно робити більше, де потрібно робити динамічне. Умовно знаєте, як при якщо пам'ятаєте, що колись ми літали е, літаками скрізь, і колись ми використовували букінг. Так от, і букінг і, і умовні всі е, агрегатори квітків, вони аналізують попит. Якщо там мільйон людей на секунду пишуть Гонконг, вони ага, ви в Гонконг летите. Ми вам додаємо 10, 15, 20 відсотків до вартості літачка або квіточка, щоб обрізати так само і тут. Якщо б ми побудували сучасну систему паркування, я, до речі, зробив таке пілотування на безрабці разом з ізраїльською компанією, яка побудувала парковичну систему в Гонконгі, в Сінгапурі, в нью там і таке інше, дуже крута компанія. Вона аналізує всі дані, вона працює з камерами, вона встановлює камери, вона фіксує приїзд, уїзд, оплату, все автоматично і карає автоматично. Так от там система дозволяє, якщо попит перевищує пропозицію, вони підвищує. Вартість ціни паркування, умовно, бісарабка. Якщо чуваки на рейндж-роверах по 200 тисяч євро хочуть на бісарабку попантуватися, приїхати, покурити кальянчик там тощо, то да. да, клас 300 гривень чи година. Ну, платіть що? А якщо там вже нема людей, нехай ну, там буде 5 гривень, і ми будемо стимулювати таким чином. Бо ми по-іншому, ніж обрізати вартістю, ми не зможемо обрізати бажання людей поїхати в центр. Всі ходять їхати в центр, але центр у нас побудований тисячу років тому, і ми не можемо всіх задовільнити. Половина автомобілістів не встигає. Якщо ми можемо всі не встигнути, а можемо хтось, от як я, наприклад, піде пішки, хтось поїде на тролейбусі, на метрополітені, а хтось поїде по У мене був знайомий і колись в центр Риги був обмежений платний в'їзд. А він був дуже заможною людиною, при спрацював він каже Максим вже купив себе за 2000 тисячі євро, в'їзд платний. І я тепер їжу собі спокійно по центру Ріги і все, приїжджає, прикладає пим, відкривається. А він собі їде 2000 тисячі євро на рік, 200 євро на місяць, в середньому, щоб користуватися. Хоче, пожалуйста. Я знаю, що у світі є така практика, що паркувальні майданчики не можуть бути завантажені більше ніж на 80% І коли наближається до 100 то від цього, одразу після цього треба підвищувати тариф, і тим самим, якби є попит, значить це перше. І другий стояти на одному місці може не більше, ніж 2 години. В центрі Франкфурта ти приїжджаєш, платиш 2-3 євро на годину, півтора, я не знаю. І там чіткі обмеження до двох годин. Тому ну, що якщо ти стоїш там весь день, і в тебе є 20 євро. Ніфіга, ти маєш виїхати перепаркуватися, щоб інша людина приїхала. Також дві годинки постояла, пообідала, поснідала, поспілкувалася і поїхала. Бо якщо ті ти багатий, ні, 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 всі мають так користуватися. І до того є статистика: до 30% в часу автомобілістів Німеччини це пошук вільного паркувального місця. Це ну, а зараз враховуючи, що у нас безоплатне паркування. І в день е, київський бюджет втрачає за підрахунками. Я бачив цю цифру в е, суспільне писало з посиланням на джерела в КМДА, 350 тисяч гривень. Так, да, це десь в 10 разів заменшено. Приблизно Київ втрачає 2 мільярди гривень на рік на, на паркування. 2 мільярда. Ну а це дивіться Юрій, Ми зараз пам'ятаєте. що це. Все буде лекція про менеджмент і керівництво. Все, що ви зараз приговорюєте, для цього не потрібно фантастичні гроші, для цього не потрібно бути дуже сильним чемпіоном світу по боксу і решта. Треба просто написати стратегію, зробити пілотування, потім це все впровадити, потім накопичити дані, а потім проти в суд і показати це в суд, якщо реально ти захочеш. А загалом формула така: що як має діяти чиновник? Зібрати дані, проаналізувати дані, залучити експерта, взяти думку громади і прийняти рішення. А в нас працює навпаки. Чиновник приймає рішення. Одягає нам на голову весь цей треш. Ми з цим ходимо. Потім люди подають запит в антимонопольний комітет, там тільки приходить і каже: ви регулі кінчені. До побачення. Все, погнали. Припустимо, ви станете мером Києва. Закрийте центр на в'їзд. Ні, ні, ні. ні. Чи, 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 чи. Обмежити. Як зробить мер Києва Бахматов? Він збере дані. Проаналізує дані, залучить експертів, взнає думку громади. Ну, за І тільки того після після того прийняв рішення. І все ваша цитата з інтерв'ю виданю сьогодні за листопад 2019 року. Проїзд центральними вулицями центру Києва має бути жорстко обмежений платним в'їздом, високою вартістю паркування. Як так. варіант, так це як варіант. Ось так, от оце як варіант. Ну, ви це робите про це питання буде в іншому. А завтра колегія антимонопольного комітету збирається. І і вирішує, що Бахматов зробив незаконно іде цим суд, і суд знову спосіб даних, друзі. Що я кажу, це ж не тільки дані цифрові, це і юридичні підстави, це і аналітика подібних рішень в світі. Це все буде зібрано для того, щоб прийняти моцне рішення, якесь умовно. ви, ви просто наймете більш якісного юриста, ніж чинна влада. Я буду працювати з експертами, які будуть відповідати за слова. І працювати вдовго, щоб океанам було комфортно всім, а не тільки автомобілістам. Повертаючи до трафіку. Ми вже згадували про світовий досвід. То, як приклад, в Японії, щоб купити автомобіль, ти маєш довести, що в тебе є або куплене, або взяти в оренду паркувальне парк, місце парк в а для тут... Києва. Це якась взагалі нереальна футурологія на ваш Давайте віде? точно я скажу, що нереально. в Гонконгі продано паркувальне місце за 14 мільйонів доларів в одному із кондомініумів. 14, там типа, 18 метрів квадратних, 14 мільйонів доларів. От я вважаю, це для Києва фантастично, трохи нереально. Але е, ми киянам запропонуємо варіанти вирішення цього питання. В Києві формально є наземних 300 тисяч паркувальних місць. Так. Якщо їх всіх розлініють, проаналізувати, е, е, слідкувати, прибирати, то мінім... Нагадаю, машин 1 мільйон, ви казали, правильно? Киян 500 тисяч. Угу. Увага, Киян 500 тисяч. Значить, точно 60... 66... 60... Ну, ось ж теж має десь залишати. Точно, але ж, ти, ви розумієте, як це працює. Виїхав, поїхав, Окей. виїхав, Окей, поїхав. Да, поїхав, Продовжуйте. 300 тисяч. А, 300 тисяч точно є. Якщо ще по скрипці... Це пас... там, де ти паркуєшся, і це не заборонено да, правилами дорожнього. Так, да. да, це є. До того можна додати ті ж, які ми ще не врахували, мовно, ще 100 тисяч ми точно знайдемо, тобто 400 тисяч точно є. Якщо додати до цього платну історію, нормально від 5 гривень, мовно до 50 гривень. То так станеться, якщо хтось захоче їхати, хтось не захоче їхати, хтось захоче придбати абонемент, хтось захоче поставити у дворі, у когось є двір, у когось є ОСББ. І це все ми будемо накладати на нашу карту проблематики. І далі постійно вимірювати, пілотувати, вимірювати, пілотувати, вимірювати. Дивитися, як працює в Варшаві, як працює у Франкфурті, як працює у Лондоні. Бо ми агломерат один з найбільших в Європі. Один з найбільших в Європі. І діти ми маємо як один з найбільших в Європі. Паралельно розвивати е, смуги громадського транспорту, паралельно розвивати публічний транспорт, велодоріжки, велосистему. Е, в Данії на 5 мільйонів людей щорічно інвестується 700 мільйонів доларів в велоінфраструктуру. Тобто ми можемо сказати, що це як Київ, да? і 700 мільйонів доларів щороку, не один рік, а щороку ввалюється. Велоінфраструктуру в серпні 23-го року напевно ви бачили фотографії е, біля метро університет як і ти на mm -hmm. Драгоманова, почали е, облаштовувати, будувати наземний перехід. Як Це помимо, на бульварі сім 7, 7 років намагаються облаштувати, але е, там, з приміткою, що ми чекаємо на погодження поліції. поліції да, е, за вікном зараз березень 24-го року. Очевидно, що поліція проти, і я навіть читав історію, що Начальник цієї столичної поліції Зозуля він казав, що під час наступу на Київ ці документи десь були втрачені або стрілять. Вони їх прикривали е барикади, строїли, да. і відстрілювалися від е ДРГ. Так а, на вашу думку, чому поліція проти? Вони просто розуміють, що і без цього перезавантажений бульвар Шевченка встане, чи в чому там проблема? В них немає даних, точно це суб'єктивне рішення поліції. Точно поліція. В сучасних містах має підпорядковуватися меру обов'язково. Умовний Нью-Йорк став гарним Нью-Йорком, під цього прийшов в Джуліані в 91-му році, поміняв керівництво, сказав Шеріф да, має бути. має да? чувак був що місцевий, що буде відповідати йому мешканці сказати, ти падла, погано працюєш чи гарно працюєш. Наша поліція підпорядковується центральній владі, міністерству і може по-різному приймати рішення. В Києві я вважаю, що працює воно непогано, що в цілому ефективно. Але є рішення, отакі дивні, як Шевченко, або супер дивні, як біля ресторану Аляска, коли вдруг з'явився пішохідний перехід по волшебству, без всяких погоджень, таке інше. А я там приїжджав нещодавно думаю, що ви там баду відкрили. А там стоїть, там є цікава парковка платна. І щоб з неї перейти, бухнуть в Аляску. Ну хто ж паді, або вб'ють когось в шубі в Норковій. Не треба. Коротше, треба знести університет Драгоманова і ресторан скрізь Аляску. Поставити ресторани Аляска, і туди скрізь будуть пішохідні переходи. <рес> Ясно. Експерт Дмитро Беспалов, якого ви чудово знаєте, з Тільки яким що ви... з ним зустрічався так. годину тому. Діма, вітання. Супер. Він каже, що у Києві має щодня працювати 300 евакуаторів, і це щоб навести порядок тільки в центральній частині міста. <рес> Чому знову ж таки? Я тут може включ включу примітивне економічне мислення, але в чому тут проблема? Ну закупити ці евакуатори. Ви ж ви видіб'єте ви їх тільки за там умовно там за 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 місяць штрафів, і це я вже мовчу про те, що це вирішить частково вирішить проблему. Ну, давайте потрупатрому Бахматова. Всі кажуть, що евакуатори це Бахматівська мафія, щоб ви розуміли, так? Да. Тому що вперше в країні ефективно запрацювали евакуатори виключно в Києві. Перше в Україні Бахматов не витратив жодної копійки, щоб закупити ці евакуатори, тому що ми змогли побудувати сучасну систему. Це називається PPP – Public Private Partnership, або державне-приватне партнерство. Коли держава або місто надає можливість, приватники інвестують гроші, держава дає законність і штрафи, і всі разом починають працювати на благо міста або держави і заробляти на цьому. Так будуються аеропорти, залізнодорожні дороги, порти скрізь. Коли я прийшов, евакуювали дві, два автомобілі на добу. Я говорю, ви тіпа, на мільйон людей ви хочете тіпа, двоє автомобілі, що це таке? А у нас немає грошей. Я говорю, Ні, ні, так не працює, друзі. Робимо відкритий конкурс. Нехай купляють мегасучасні евакуатори і працюють. Але відразу евакуатори це тільки частина цієї екосистеми нормального трафіку, яка має працювати. Там, де будуть парковки, динамічна оплата. Платні парковки, безкоштовні парковки. А, як це називається? Майданчики, перехоплюючи на в'їздах в Київ, нормальний публічний транспорт, екологічна ну, система. Мовно, на метро Житомирська там буде якісь парки. Звісно, да. до речі, я навіть проводив таку лекцію, що в нас майже на всіх в'їздах є можливість це зробити. Або це вже працює, або людям просто впадло цим користуватися, але це вже є. І евакуатори це типа вішенка на торті вже. До того треба, щоб депутати прийняли нормальні закони, щоб штраф був не 200 гривень, 220 зараз гривень за неплальне, невірне паркування. А ну рагулі на Гілінваґені, що паркувалися на Хрещатику, і ми ходили, перевіряли. Я самостійно ходив. Мені було цікаво. Він каже, да я буду платити штраф де гривень, бо якщо протягом 10 днів платиш, 110 гривень штрафі, буду платити, паркуватися на хрещатоку законно. Ви мені ніфіга не зробите, тому що в нас нема штрафбалів, ви мене не можете забрати права. А в Німеччині, якщо в тебе там три порушення до побачення права на рік. Потім ще раз до побачення не завжди. В нас ти можеш мати в день тисячу штрафів, тобі нічого не буде. Що ви розуміли? І ця падла на цьому автомобілі, дивиться в обличчя, каже, мені нічого не зробити. Потім, коли приїхав евакуатор, забрав його два рази, він каже: Я все поняв, порушувати не потрібно. Перше збільшити штрафи, вдруге, побудувати всю екосистему а далі розібратися. Чи потрібно місто інвестувати, чи потрібно приватникам? Я взагалі вважаю, що місто допускати до за закупівлі будь-чого не потрібно. Місто корупційна падла, місто хоче красти і краде за версію дебер третю гривню. А коли ви будете мером? Треба допускати місто до ні? Теж треба впроваджувати. Ви собі теж не довіряєте. Е, я поясню чому як я зможу доказати, що я порядна людина? У кожної людини є ціна, я вам гарантую. Якщо. А, е... Ви боїтеся, що якийсь при вас, начальник київського мітрополету, теж може зворіти. Звісно, я розумію, що умовно, навіть якщо я дуже порядний, але мої люди вони все одно мають ціну, і я можу їх обмежити виключно такими конструкціями, публічними відкритими, де вартість компанії, бренду, партнера вища, ніж майбутній хабар. Тобто, <реш> умовно, якщо заходить Прива... Приватбанк, Світовий банк. І будує разом з нами велике транспортне коло. Це проект офісу трансформації по розвитку наземного спідтранспорту. Трамвай, наземне метро. Я точно знаю, що Світовому банку не потрібні хабарі, тому що його оберт там трильйон доларів на рік. Якщо ми, київський чиновник запропонує 50-100 тисяч доларів, щоб придбати щебінь дешевше, ніж потрібно, ну, Світовий банк розсміється і плюнемо в обличчя. І всі підрядники Світового банку це знають, бо він їх посадив вперше в тюрму. От Бахмата буде будувати конструкцію, де скрізь буде міжнародний великий або локальний партнер, якому брати хабарі не вигідно і давати хабарі не вигідно. І тому, коли мій співробітник прийде, і скаже, Хочу розвивати публічний транспорт. Скажу: от є напрями розвитку публічно ефективні. говорить, там вже можна вкрасти. Я говорю, клас, так мені і потрібно. Зараз жодного міжнародного бренда, жодної нормальної компанії в Києві не працює. Тільки ноунейми, no ваші пупкіни, які можуть завжди збанкрутувати, зникнути, збігти з країни, з грошима в тому числі, і ти не отримуєш умовних навіть гарантій. Південний міст е, проведена реконструкція за 300 мільйонів з 2015 по 2017 рік. Гарантія умовно 10 років. В 2018 році все ввалилося, знову прийшли за гарантією, а компанія збанкрутіла 300 мільйонів. Тому це принизливо, некрасиво, корупційно і неефективно. Я спеціально проговорю так багато публічно, що потім ви, Юра, або якийсь інший журналіст через 5 років сказав, Бахматов. Ви в інтерв'ю лізі обіцяли нам це зробити. Що ж ви, падла, це не робите? І ви зможете мене чпокнути. Я спеціально наговорюю так багато системного. В чому я розбираюся, що в майбутньому я був змушений так працювати. А ви думаєте, що в команді, там, в близькому оточенні кличка, навіть про це не думали, що це якби шлях, ну, що і це їх якось обезпечить від майбутніх якихось корупційних історій, залучити? А навіщо їм це думати, якщо можна вкрасти? Уявіть собі, що у команди кличка є можливість красти щороку 100 мільйонів доларів. І колись, як з Брагінським, Проведуть розслідування, його звільнять, а може заарештують, а може не заарештують. Так це ж ймовірність. А якщо, мовний, Брагінський не хоче жити як голова метрополітени в Києві, а хоче жити Монако, як, наприклад, нинішній голова Київміськбуду, в кого там з'явилася дача чи за 10, чи за 20 мільйонів євро. А я нагадаю, що в Київміськбуді 80% власності у нас, у громади, у киян. І Я нагадаю, що прибутковість в 1%, у кількімість Буду, пан Паворозник, перший заступник Київської міської голови, підписав власноруч, що можна бути прибутковим аж на 1%. Уявляєте собі, який цинізм? А Єностин Янк, який проводив аудит кількімісь Буду зараз вже, пише: що мінімум 22% має бути. Куди дівся 21% за 10 років? Якщо ви станете мером, то ви ж розумієте масштаби команди, яка у вас має бути, які ви будете довіряти. Тому що умовно ви будете мером, у вас буде якийсь там директор якогось КП інформатика, Точно. де якого хтось і скаже, слухайте, забувайте про ці міжнародні да. компанії. Давай, стара так. схема. І що потім Бахматов буде казати: я не знав, я ці як це крол... кроликів дістали. Як написав <напшав> да, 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 да. Віталій Думіч про кролика, ти молодець. Е, теле... Поясню, Юрій. Е, для того, щоб таке не працювало, ви маєте максимально обмежувати суб'єктивні рішення в чиновників і в менеджерів. Не може бути суб'єктивних рішень. Е, Як Ви збираєтеся розпорядженням а, це робити. По-перше, треба голови? закрити ну, самі кажуть, що треба половину міняти. комунальних підприємств. В нас їх 1600 в Києві, 800 не працюють. Значить 800 вже закрили. Тих 800 перевіряємо і точно 90% закриваємо. Вони не потрібні. Отже, okay, залишилось у нас 50 КП. О, 50 КП залишилось. Ми а, вводимо 50 туди, директорів КП. Да, 50. Незалежну раду наглядову зобов'язуємо проводити фінансовий аудит раз на півроку, раз на рік. Міжнародний, який не можна придбати. Пишемо стратегію, пишемо, пишемо тактику, робимо це публічно захищаємо перед громадою. І можливості для прийняття рішення в цього менеджера будуть от такі Пам'ятаєте, ми на початку була фраза «нарізання кличка виказано». Да, от власне до цього ще повернутися. Тут ще одна ваша цитата з інтерв'ю Бігу Синфо за й рік. Якби я вирішив наступати на кличка, я б робив препродакшн. Десь рік нарізав би якісь факти. Тут яка комарна людина? Одразу після цього новина української правди за вересень 2021 року. Ви тоді вже не були радником. Давно вже майже рік. Кличка почав знімати розслідування про оточення мира. Я так розумію, що ваш препродакшн вже скільки два з половиною роки триває? Ну, дивіться, якщо вже ну зовсім чесно, це з 15-го року, от мені реально стало цікаво розвати великі муніципальні проекти в Одинга це 300 гектарів. земля під ВДНГ оцінена в 20 мільярдів гривень завхосп Януковича, кравець, намагався вкрасти і вкрав вже 2 гектари перед входом. Я з ним за десять років переміг вже нова команда нового президента Порошенка прийшла, намагалася вкрасти 8 гектарів завдяки взаємодії з депутатами Порошенка, в тому числі Олексія Порошенка, вдалося відбити цей напад і не вкрали 8 гектарів з іншої сторони. А, відключення опалення, нема газу, нема світла, нічого нема. Це величезний урбаністичний проєкт. Я тоді зрозумів, що я буду вчитися, мені буде цікаво. Плюс в мене дивище освіти: MBA освіта, міжнародна економіка, англійська мова. Тобто розумієш? Я... І от ця історія з Віталієм Володимировичем, я чесно сказав, Віталій Володимирович, я хочу бути мером. Ви захочете бути президентом через 5 років, а я буду мером 100%. Бо так, ну, я так хочу. І ви можете не хотіти цього, але я розумію, що або, якби, це буде по-хорошому, і ви розумієте, Бахматов мер, він президент, умовно. Але для цього треба зробити успішний Київ. А успішний Київ зможе зробити тільки Бахматов. І ви знаєте, я зараз уявив ситуацію: Кличко президент, Бахматов-мер, і Кличко призначає головою КМДА умовного поворозника. Це кошмар. Але для того ж, я не знав, яке це падло, ви розумієте? А зараз, коли просудився з паврозником Миколом Юрійовичем півтора року, я розумію, і ми виграли, до речі, а він написав себе в Фейсбуці, що він виграв. А знаєте, тролінг, який що ми реально виграли? А він написав, що він виграв. А саме що він вчора подав на мене апеляцію. Тобто, як ти пишеш, що ти виграв? І подаєш апеляцію сам на себе. Ви кажете, що ви почали наріз Нам, умовно нарізати з 2015 року, але Ні, що... нарізати а, аналітику з приводу розвитку великих міст. Так а безпосередньо проблематика Віталя Володимировича Кличка як менеджера. Увага, я його поважаю як людиною, поважаю як спортсмена. А я детально розбираю як неефективного менеджера і слабкого мера. Так я системно з цим працюю. Я дуже багато йому допоміг, коли був радником. Витягував із багатьох питань проблем, щоб воно не навалилося, тому що я гарний менеджер, порядна людина. Але коли я не радник, то я починаю працювати на себе як на майбутнього мера, ні на когось. Але мені цікаво, або допомагати було кличку, коли це була можливість. Якщо кличко далі не хоче, щоб я йому допомагав, це нормально. Я самостійно буду кар'єру як майбутнього мера. Це клас. Багато ж говорили про ваше е, можливе мерство. А якби вибори мера відбулися, ну, наприклад. Цієї весни. Або цього року. Як так. ви оцінюєте власні шанси? Ну, мій би конкурент був ключовий Кличко. я би вийшов в другий тур, а в другому турі треба було б ну, гарно постаратися попрацювати. А ви заміряли свій рейтинг? Ну, можна а, я заміряв свій рейтинг, ну... ще, у 2016 році. Ну, це... Мені було цікаво, так. Да. Популяр... Якщо вони були готові на 20-й рік, розуміли, що ви ще не, не так і впізнали, да. то я, я не хочу забути. Дивіться, дивіться впізнаваність, вона вже зрощується. Е, і впізнаваність будується виключно, окрім політичних гасел. Ну, власне, з цим пов'язана ваша зараз дуже така активна медійна присутність. У ну, вас так. багато. Так, да, Мене багато, але це органічно і пов'язано з тим, що нема неполітичної особи, щоб працювала розвитку Києва. Довго. А не від виборів до виборів, в принципі, тобто в нас дуже багато є людей, що ми я Київ, я тут живу, я тут залишуся, б'є п'ятка в грудь за місяць. Потім настають вибори в неділю. В понеділок нема людини. Бахмата жодного разу не казав, що я тут зараз я вмру, і це буде, але я продовжую працювати роздум Києва. І ви не знайдете громадське об'єднання або людину нормально, достойну, яка б системно розвивала великі київські проекти так довго. І не лізли би в політику. Я не член жодної політичної партії, я ніколи не приймав участь у виборах, я спокійно розвиваю проекти і готуюся. Я, як олімпійський чемпіон, якого але, готують 8-10 років. Але і... якщо ви йдете в мери, то вам, очевидно, треба буде мати справу з партією. Тому Точно. що мер без сильної фракції в Київраді він приречений Точно. на право. Точно. І це буде. Я це також проговорював. От... Якщо Ч... ви дивилися мій репорт за 2023 рік, ви не дивилися? Ми б робили публічний репорт для патронів. Підпишіться, станьте патроном, на Лігу підпишіться і на офіс трансформації. Подивіна рекламу. Жінки. Реклама в рекламі. Да, ми завжди робимо репорт для патронів. Я там сказав, шановні патрони, от ми досягли. Успіху, будучи громадським об'єднанням, якщо ми хочемо взяти законну владу і розвивати вдовгу Київ, ми маємо створювати партію. Все. Такий більшовизм трошки взагалі не більшовизм, це просто створення партії. Окей, okay. ну все одно у вас є якась умовна команда, з якою ви ти в, в, в офісі в, трансформації. прихильників називають Бахматів. Всі знаєте, Бахматів тролять. Да? От все-таки припустимо, да, от, ви зараз приблизно можете зорієнтувати, хто може увійти суто теоретично там в першу п'ятірку вашої до команди в. У нас шкарпетки? Ні, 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 ні шка... це не команда. Я покажу хто. Дивіться, це ви... насправді я... мега серйозне питання, тому що ми з вами проговоримо. Двіться, що це європейською. Я, потім ці люди я... Вас я... Будуть я похож не на uh, серйозну людину, як ви думаєте? Ну, зараз uh, я сумніваюся. <ріху> <Ми так> просто... <ріху> а ви знаєте, що? Тут? Шкарпетки. А, а. Ні, шкарпетки я показував, що я ходжу у пішки. Ні, ну я вас питаю про команду, ви мені про шкарпетки. <ріху> я відклав їх, щоб вони не впали, Юра. А якщо про команду, я зараз покажу. Тут детальна анал... у вас в тут детальна цілі? аналітика і документи пов'язані з розвитком Києва. Я буду зараз вам показувати. Якщо про команду, наприклад, ми, якщо беремо про транспорт, це велике транспортне коло, це мабуть, не Києва на 30 років. Ну тут пане Максимов, це... команда я... ходить ще на двох раз, ногах ще... з двома руками. Юрий, не перебуває головою. Я вам роблю подв'язку, щоб ви розуміли, хто ці люди. Окей. Цей проект а, писався 9 місяців. Такого проєкту в Києві немає жодного. На жаль. Якщо, автор, автор буде в вашій команді. Цієї. Якщо ви відкриєте цей проект, а він публічний, він розміщений на нашому сайті. От тут і є частина людей, які можуть бути цікаві. Отже, Бахматов Максим голова, Дмитро Безпалов, євангеліст транспортного моделювання, є зараз співробітник комунального підприємства. Євангеліст. І, да, і він не любить, щоб я його назвав, але я скажу, так є. Він. Автор цього проєкту, Саша Рак, він міський аналітик. Є Лєв Іванець, експерт планування, Юрій Трамбач, експерт планування. Це якщо про транспорт. Супер. Так само по кожному напрямку має формуватися команда. Отут, якщо ви відкрите, ви побачите донорів офісу трансформації. В цих донорах їх більше 500, Також є люди, яким цікаво розвивати е, Київ. Дивіться, це все просто для чого я це роблю. Вам хочеться пошвидше це робити, але так це не Ми робиться. Ви залишите? Ні. Я вам дам електронне посилання Добре. і ви зможете повставляти це все. А якщо ви були патроном, ми вам подарували це все. Бо ми патронам даруємо такі історії. Далі, якщо вам цікаво, це лист, який ми написали в 2020 році після виборів депутатів. Це посібник молодого депутата Київради. Кожному депутату направили фізичну копію 120. Тут написано, що треба робити, щоб не просрати Київ. Це було написано в 2020 році. Тут є е, структура, тут є аналітика, висновки і рекомендації. Є коротка, е, так звана е, вступна частина, дописано депутати Київ Ради, шановний депутат, я Бахматов Максим. Офіційно звертаюся голова офісу трансформації. І далі по тексту. І тут коротенько що... Цього документу що? є автори, правильно? Це офіс трансформації писати. Це оці всі люди, про які що на це частини, да. Да. але тут написано: от є розвиток транспорту, розвиток екології, затори, інфраструктура, інклюзивність, екологія, аудити КП, проблеми стихійної торгівлі uh -huh. і таке uh -huh. інше. Якби депутати були розумні, вони б це взяли, хоча б половину зробили, і були б фантастично успішні. І коли ж Деп... пробрався, що втретє, звісно, але депутати, більшість рагулі. Не зрозуміли, що з ким вони мають справа. Максим Сани це все записав. І коли вони випитали, а що ж ви нам не сказали тоді, пацани? У мене навіть квітанції почтові є. Як я вам все це відправляв на ці адреси, які ви вказали у власних прильмальних? Ви не шкодуєте про використання цих уро... коштів фактично в пусту? Це не впусту. Просто я уявив, що такі об'єми, скільки депутатів? Це накопичення даних. Пов'язаних з нормальним розвитком міста. І в момент, коли наступні депутаті не захотять працювати, скажу, пацани, все запам'ятовується. Ви маєте розуміти, з ким ви маєте справу. Якщо ви не будете ретельно так працювати, і вам жаль придбати бумаги умовно на 3 тисячі гривень, що ви це запам'ятали. Це прикро, маючи бюджет за 10 років 5 мільярд. мільярдів. 500, 500 мільярдів. Да. Так окей. Про тих, хто може до е, е, окрім шкарпеток, ми yeah. зрозуміли. Так. Е, але у вас є якісь приблизно, ну так, ви собі малювали от чорний список людей стоп ліст кого б ви за жодних обставин не долучили до команди. Ну, наприклад, це людина, яка була членом фракції УДАР. Або вона там замішана в якихось корупційних історіях. Як би я робив, як я робив в будь-якому іншому проєкті, по-перше, в мене немає жодних пітета до когось, якогось типа, о, це такий крутий, я його так люблю, нехай він буде. Або оце така падла, він завжди погано працював, і таке інше. Ні. Я нормальна, здорова людина, я менеджер, я знаю, як набирати людей, яких аналізувати. Якщо людина умовно пропрацювала десь і в неї нема кримінальних справ, я э, на публічних даних, непублічних даних співбесіди вплоть до перевірки на цієї, як це називається? полиграф детектор. Да, Нормальна людина вона реально буде потрібна, вона, я їй дам можливість попрацювати. Якщо вона підтвердить, що вона ефективно працює, не краде, гарно себе поводить, нехай далі розвивається, без питань. Е, ну, там є там, діючі заступники, вони, скоріше за все, не потрібні. Ну, тобто, мовно, поворотник, Микола Юріч, шукайте собі роботу, я вам кажу вже. Е, я його пообіцяв в минулому року, що він вже не буде, скоріше, що в цьому дехати не буде. Але дивіться. А припустимо, да. Віктор Обрагинський. Вікторський його справа розвалюється, ну якщо вона буде так, взагалі так, до суду доведена, вона розвалюється. Суд його визнає, невинним, Він проходить у вас поліграф. Так, все це виявляється в брехні. Ви готові таку людину взяти? А, я хочу, що я буду перевіряти, що він робив. Він за 10 років просрав розвиток метро. Він зупинив Димівку. Нафіга мені такий менеджер метро. Відкриваю, Віктор Брагінський, ви заможна людина, вас знайшли об'єктів нерухомості незаконних на 52 мільйони гривень, і тільки розвиваєте їх, живіть квартири собі там такі. Окей, okay. а якщо суто теоретично, так е чи там депутатом Київради від вашої майбутньої гіпотетичної політичної сили захоче стати Василь Хмельницький. Угу. Ви візьмете? Чесно вам скажу, що він ніколи вже захоче йти в політику. То це було гіпотетично. Е але якщо да. якась людина, що по закону. Яка працює, яка громадянин України, і може щось дати цій партії, як експерт, як громадянин, як активіст, де кліймо, що какби, знаєте, це анекдот, хто б не з гріха пусть перший кине в мене камінчик. Я вам нагадаю. Що в Україні е, половина економіка в тіні? Я можу вас розвалити зараз, перевіривши вашу декларацію, так що ви ридати будете в прямому ефірі, Юра. І я не жартую. І навпаки, я покладу свою декларацію. І в цьому е, змаганні деклараціями ви програєте. Ви почну перевіряти, скільки ви витрачаєте, скільки ви заробляєте, скільки ви платите податків, де ви живете, і таке інше. у вас будуть волоси дибкі стояти. І так можуть зробити з кожним. І в принципі, так мають робити правоохоронні органи. Але, Мене так, не візьмете, да, я, а, я вже зрозумів. Але якщо так станеться, що, мовно, ви скажете, Максим Санович, дивіться, половину в конверті було, половина не в конверті. Зараз хочу все в білу. Я готовий скажу, молодець, ага. з минулим розбирайся сам. Мені то тут потрібен тут і зараз. Я впевнений, що у комунальних підприємствах медичних закладів 90% корупціонери зараз. Але якщо всіх зараз звільню, хірургів і таке інше, що залишиться? Я маю дати можливість біло заробляти. А не бігати за ним. Я не Этот, не прокурори, не суддя. Uh -huh. Нехай мені розвиваються спеціально навчені люди. Моя задача в білу корувати, дати можливість спокійно розвивати цю... на воденх. Якщо вам цікаво, в мене було 200 людей співробітників. З них 10% я або звільнив, або самі звільнилися. Це корупціонери були некрасиві, неефективні люди. Решта зрозуміли, що треба працювати в білу або до побачення і все. Все відразу стало дуже красиво. Бо все працює з голови. Якщо голова працює в білу, прозору, з нормальними цінностями, і це не просто триндеж, а реальні факти, люди це відчувають і починають нормально працювати. Оскільки у нас така вже політична відверта розмова, зай зайшли ми в політику, ну ви декларуєте, що хочете бути мером, тому ви а маєте, можливо, маєте бути питання, готовими так. до. Бачите, прямих в мене від носків політичних... до документів все є собою. від шкарпеток. Президент Володимир Зеленський, голова Офісу президента Андрій Єрмак або будь-хто з команди президента коли-небудь пропонував вам посаду голови Київського міського державного адміністрації? Ніколи. Від слова, зовсім. Зовсім. А якби запропонували, ви погодились? Треба дивитися на е законність цієї історії. Тобто, я не можу фронтувати незаконні речі. Я можу працювати виключно в законний спосіб, в законну. Законний площину. Це ви про рішення Конституційного суду. Про будь-що що там би не відбувалося, треба перевіряти. Ну, наприклад, нинішній міський голова він не призначений Зеленським. Він не написав заяву в 2019 20, році, коли Зеленський став президентом. Він мав написати заяву. Прошу мене звільнити, щоб новий його президент призначив головою КМДА». Цього не зроблено. Гройсман його звільнив. Зеленський не підписав. Цю історію про звільнення, бо вже почалися оця тиск на місцеве самоврядування. Зараз він не призначений новим президентом, він знаходиться в підвищеному стані. Наскільки це закон, нехай вирішують спеціально навчені люди там і Конституційний суд? Отже, я би перевірив законність цього рішення, і так я б прийняв пропозицію очолив би КМД, якщо б мені допомагали. В законний спосіб працювати і місцеві депутати, і депутати народні і в білу працювати силовики, бо було би дуже багато роботи з кримінальними справами. Бо я відразу би все це викатив. Вони б афігелі. Скільки там всього цього було? Так, да, ваша цитата з інтерв'ю Сергію Іванову каналу Ісландія. 21 рік. Я буду балотуватися в мери, але для того, щоб стати мером, треба домовлятись з офісом президента. Я думаю, що по якісним характеристикам вийде. Ваша риторика щодо кличка, вона зараз повністю збігає з тим, що каже банкова. Це просто збіг, чи ви так напрошуєтеся в команду Зеленського? Я більше скажу, що тимчасово слідча комісія цитує повністю мої слова, які я кажу протягом вже п'яти років. У вас навіть інтерв'ю було з головою цієї таїска Віталієм да. Базі про ефективність, про розвиток і таке інше. Дивіться, я думаю, що просто так дозріло все і в команді депутатів, як і кияни. І в президента, який киянин, які так само стоїть в заторі, і в мене, який також киянин і займається 15-го року, значить, це все правда. Ніхто не обмінюється жодною інформацією. Просто проблема Києва така вже назрівша і така об'єктивна, і така велика, що не можна закривати очі на це. Треба щось робити. І класне, що є офіс трансформації, Бахматовки допомагає цим депутатам розбиратися, що відбувається. Uh, і Якщо реально um, допомагати громаді Києва нормально жити, то треба це робити в будь-який законний спосіб. Uh, в нас є діючий закон про столицю, і не може мер йти на вибори, якщо він не буде призначений головою кмда. А головою кмда призначає президент. Саме тому ти не можеш сказати, так, все, президент мені не подобається сам сценомер. Так можна сказати: мер Харкова, мер Дніпра, мер Львова, мер Житомира, Мер Вінниці бо це самостійні мери. А, а Марківа не можуть так казати, бо є окремий закон. А я людина, що працює виключно в законодавчому полі. І треба це розуміти. Да. Просто розумієте, я от умовно себе моделюю. Я там член команди президента Зеленського, і розумію, що на майбутніх місцевих виборах там умовно, поки що альтернативи кличку нема. Так. Ну, я так ставлю. Я моделюю, дивлюся, там якісь закриті опитування. Угу, угу. І бачу Бахматова, який, в принципі, риторика співпадає з угу. нами. Чому теоретично, наприклад, Бахматов йде як там незалежний кандидат, якийсь, але з умовно певно домовленістю, що ми йому там потім якось ну, ми будемо співпрацювати наші фракції, наприклад, так, там слуга народу, чи як там буде називатися майбутня партія Зеленського? Угу. Ми не знаємо, і ваша партія. Тобто, так. от такі розмови. От ну я просто, такі знову розмови так, це розмови не припущення, ведуті. такі розмови вони ведуться. Але я вам скажу, скажу наступне: що це навіть не сакральне, а крамольне. Я вам скажу. Що я планую працювати мером приблизно 10 років. Перших е, рік це приблизно. Це так, це так приблизно можна і сказати. Потім 15-20. А нехай Кияни вирішують п'ятнадцять, двадцять такі це Зеленський, Я тільки на один термін, а потім ну складану я... мене не відпустять. Дивіться, я вже кажу, що це мінімум 10, бо я розумію проблеми Києва. Або mm. тільки рік я буду вигрібати проблематику, розумієте, що відбувається. Потім я буду від року до трьох писати стратегії, залучати партнерів, щоб це все перебудовувати. Це швидко не робиться. А потім від трьох до п'яти до десяти років, тобто борцівська станція рації 5 років буде переводовуватися. Якщо зміниться влада, прийде корупційна падла, якась знов, то ну, це все не вирішиться. Але е, спеціально кажу про десять років, розуміючи, що так може до цей час президент змінитися. Це нормально. І президент, наймабутнє, що прийде, він має розуміти, з чим він має справу, щоб сказати, так, зараз ми всіх поміняємо. Ні. А, президенти можуть мінятися, але стратегія розвитку Києва має працювати більше, ніж строк розвитку президента. А, такі міста розвиваються дуже довго, дуже системно. А, і зараз мені комфортно працювати уявимо собі в майбутньому з президентом Зеленським, тому що ми одного поля ягоди. Бо він голова кварталу, а я голова комеді клабу власник. І ми були конкурентами. Ми разом грали в КВН. Ми разом грали в одній тій ж самій лізі. Ми разом стали там чемпіоном. Тільки він по-моєму, помитичі 2001 чи 2002, му Я в 2004 му віце-чемпіон, ти 2005 — п'ятому чемпіоном став. Ми знаємо, хто такі масляков, знаємо, що таке розмінка, знаємо, що таке автора. Знаємо, що таке сидіти в кругах, що таке писати, робити постановки, знаємо, що таке розвивати медійний бізнес, як припрацювати. Це все. Я все це знаю, і мені зрозуміла його логіка, і я тому його. Підтримую як президента як громадянин України, якщо би Зеленський не прийшов і не у місті, а ці опитування показували, що Порошенко перегравав в другому торі Бойко і Тимошенко. Якщо був Бойко або Тимошенко, Юлія, я вагаюся думати, що я би таки був сміливий зараз. І була б чи Україна. Ще закінчуючи тему про Зеленського. От я промоніторив ваш Ютуб канал. У вас в минулому році на ви були. Ведучим як журналістом, ведучим на радіо НВ. У вас був проект про відновлення трансформацію. Так, так і там цікаві. У вас були спікери. Там голова партії Слуга народу Олена Шуляк, Шурма Шурма, Кубраков. Шурма, Кубраков, та, це, Кубраков це міністр відновлення. Шурма це заступник голови Спрезидента. Кі з да. керує економіку. І знаєте, от у мене таке це моє чисто суб'єктивне враження буде. Ну це трошки нагадувало теплу ванну. Особливо, коли у вас було інтерв'ю з пані Шуляк, і ви обговорювали законопроект, цей е, саме звісний пять Ми її назвали мафією будівельною. 5 -5. Чого хто ви? Я, ми її в прямому ефірі, Я її назвав Ну що, Шуляк? Говорить, ти будівельна мафія чи ні? Ну це ж була відверта іронія. Ну а, дивіться, де там дивіться голова партії Слуги народу, президентської партії. Яку звинувачують у тому, що вона будівельна мафія. І тут, і ведучий в прямому ефірі, каже: Шуляк, ти будівельна мафія. Розповідай, чому ні в прямому ефірі. І вона розповідала в прямому ефірі, чому вона не будівельна мафія. Так, можна тролити, може не тролити, але жоден журналістів не казав в його обличчі, що ти будівельна мафія. Тож я можу і казати, тому що я давно знаю всіх цих людей і знаю, це будівельна мафія не. Але те, що зараз відбувається в Україні з будівництвом, те, що немає жодного іноземного інвестора. І є підтвердження того, що зараз керує будівельна мафія. Окей, і на вашу думку, цей законопроект він, він хороший чи. Я казав це публічно і повторю. цей законопроект одна з спроб зробити щось краще, ніж є. Це точно було б краще, ніж є, гарантую. А, відсутність іноземних інвесторів в будівництві за останні 20 років чіткий показник того, що тут срака. З цим срака кошмар. Є іноземні інвестиції, там, я не знаю, виробництво, там. Олії, да, там, в а, продаж сільгостехніки, в IT, на, как би, будівництво немає. Значить, зараз всім керує будівельна мафія останніх 20 років. І те, що спробувало зробити Шоляк і решта депутатів, це спроба це подолати. І будівельна мафія, скоріш за все, не дуже задоволена цим, що це все відбувається. Наскільки це гарний закон? Наскільки він ідеальний? Ну, чому, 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 на вашу думку, в червні 23-го року Європарламент закликав його не підписувати. І, власне, станом на зараз він досі не підписує. Ви реально бачили це слово сполучення не підписуйте від Європарламента? Ну, тобто Юра. це фейки все, так? Да? Якщо ви подивитесь, що там реально було зроблено, що там робило, ви... Ну, окей, чому, тоді, так, я чому закон, який європейські, краще, ніж європейські потім, він парламентарії. В своїй ідеології не можуть вказувати незалежному о, державі відсотків. Тому цього як тому це прецедент скоріше, ніж так. Що... Я кажу, що це обман в першу чергу. Що вони типа сказали не приймати закон? Яка як сраку різниця? Які закони ми приймаємо чи не приймаємо? Ми незалежна держава. Я хочу нагадати, що в Канаді в 90-х роках гомосексуалізм був кримінальним злочином, його лікували електричним струмом. Канада G7. А в Україні ні. І що нам тепер? як типу, в Канаді робити, чи навпаки. Я тролю спеціально. Але підточуючи закон 5655, <зь> я ще раз кажу, що нині керує будівельна мафія і є тому численні приклади. А спроба 5655 це один крок до того, щоб будівельна мафія стала. Менше в цій країні, що пройшов хоч хтось іноземець. Все. давайте з закінчимо історію з, з, з командою Зеленського. Тобто, у вас немає якоїсь там мети, не знаю, якось підмазатися під під президента, показати, що ви такі, якби лояльний, підтримуєте їхні ініціативи на одній хвилі. щоб потім колись там на виборах, у вас була якась сенергія. Ну, коли ви запрошу, коли ви берете інтерв'ю, якби у Дивіться, це влада в кого мені брати інтерв'ю про відновлення і трансформацію? Моя програма про відновлення трансформації України Я взяв. Інтерв'ю у міністра відновлення і трансформації, у головної людини в офісі президента з економіки, з голови партії, яка також займається ну як би стимулює голосування а, монобільшості про відновлення і трансформацію, і голови НЗК, ЗК, яка має дрючить тих людей, що вони не крали, бо це про відновлення і трансформації. Що там ще був? Ветерани а, війни були. Були експерти про транспорт і таке інше. мене нудна програма була. В мене пара разів мене була Дар'я Колектнік, голова е, центру протидії корупції. І це було про зраду Калинюк, про крадіга да. Це було про зраду про корупцію, також про владу. Ну що ще? Дайте ще. В мене було там скільки 10 випусків чи 12. Всі, всіх проговорили. Але на жаль, людям не цікаво слухати про відновлення трансформацію. А хочете про зраду вкрали, вкрали всі козли. Ну і мені так не дуже цікаво. От мені цікаво з Києвом розібратися, я це зроблю. Ага. А, і реально кого буду підтримувати, а, якщо будуть вибори в Києві, на сьогоднішній день я бачу виключно президента. Більше мені ніхто взагалі не цікавий. Бо я розумію, що я маю взаємодіяти з офісом президента з приводу розвитку столиці, бо є закон про столицю. Я розумна, цинічна, проста людина. Сказати, ні, мені не подобається. Це президент, це також не подобається. Я сам достану, Я дурачок буду. Я похож на дурачка, Юра. Ні, ну просто ви як там З як, як, похож. Я як, людина Але я розслідує, досліджую, то очевидно, що якщо буде якась історія, особливо там зараз багато питань до пана шурми, там, можливо, щось пан Куберков, тому що тема відновлення, розумієте, після війни вона буде. Да, дуже нехай всіх сажають в функціона. Сі... Нехай сажають всіх тюрми. Мені нормально. Оцим бажанням якось умовно там сподобатися Зеленському, щоб ви не просто не закривали Дивите, очі на якісь такі кейсі. Я не закриваю очі. Я я маю власну думку я маю власну репутацію, я не можу тягнути корупціонерів. Як тільки я зрозумів, з ким я маю справу, Віталій Володимирович, до побачення. Я не можу далі цим займатися. Захочете, запрошуйте, але я маю стати людиною, що буде донести відповідальність і приймати рішення, які дозволять зачистити Київ від корупції. Якщо ви таке не хочете, займайтеся, і от вам всі результати. Я ж все що в мене навіть сьогодні. Пост вийшов Бахмата. Вказав, я казав вже два роки тому. Зараз вийшов розслідування. Ужас, ужас. Ну все я все в розповідав. Все як я свою думку не міняю. Останнє запитання, пане Максиме. А... Ми, ми багато говорили разів, коли ви станете мером і щось буде. Так от, ви, станете, ви стаєте мером. Ваші перші три рішення, які ви приймете, ухвалите на посаді. Аудит всіх комунальних підприємств. Запрошення міжнародних партнерів до співпраці і аудит діяльності співробітників комунальних підприємств, департаментів, КМД інше. Скільки на це часу треба? Там від місяця. До півроку, дайте так, перших три місяці всі афігеють. що відбувалося, в Я не жартую. Слово афігіє це реально те. Я вам обіцяв розказати, чому кияни не занурюються в проблематику Києва, тому що зараз ми з за вами сидимо, в вас гарні мешти, у вас, скоріше за все, айфон. Скоріше за все, ви там ну, гарно виглядаєте. У вас квартира орендована чи приватна, але там також більш-менш чисто. Ви сіли або в метро, або в приватне авто, скоріше, за все, на марку. Із пункта в пункт Б доїхали. Випали лате, матчаш, матча шматча в якомусь хіпстерському кафе, з'їли стейк чи не стейк, віганська якісь історії. Приїхали додому, вмикнуло Netflix – Клас. Але Київ це не тільки з пункта в пункт Б. Є багато речей, але кияни живуть. Цій парадигмі, і коли вони стиркаються з тим, що гамно пливе по вулиці, кіндивочу гамно по вулиці пливе. А тут я бахматов, який розповідає, на чому коні. на білому коні. Каже: пацани, треба трошки попрацювати всім, щоб було інше. Пане Максиму, дякую вам за цю розмову. Дякую, Юра, вам. Нашим глядачам також дякую за перегляд і закликаю вас підписатися на наш канал і залишити ваш коментар. Дякую за перегляд.